Міжнародний кінофестиваль «Молоді» сьогодні стартує у Києві. Цього року він повертається до повноцінного формату і триватиме 8 днів. Які новинки кіно та зіркові гості чекають на глядачів, знає наша Ніна Коломієць. Вона зараз працює на відкритті фестивалю. У Київському кінотеатрі «Краків» триває церемонія відкриття 52-го кінофестивалю «Молодість». Цього року обійшлося без червоної доріжки та зайвої помпезності. Втім, навіть під час війни в Україні організатори фестивалю, який за півстоліття існування вже став одним із найбільших кіноглядів у Східній Європі, не зраджують основній меті – це підтримка і розвиток молодого професійного кіно. Тому вже традиційно у програмі представлені як короткометражки, так і повний метр дебютантів з усього світу. Особисто представити свої фільми приїхали режисери з Італії, Франції, Німеччини. Окрема увага, звісно, фільмам, створеним українцями та на території України. Ми хочемо довести світові, що культурне життя в Україні триває, і ми готові показати наші здобутки, як іноземців, так і українського кіно. Ми отримали більше, ніж 3500 заявок для конкурсу і позаконкурсних картин. В цілому відібрали 135 фільмів, 33 з них українські. Проведення кінофестивалю сьогодні в Україні, в столиці, в умовах війни є викликом. Викликом не тільки нам, самим собі, але й викликом всьому світовому співтовариству. Це свідчить про те, що український кінематограф живе, він розвивається, прагне видавати кращий, більш потужний результат. Ми сподіваємося, що після завершення воєнних дій ми зможемо показати світові абсолютно оновлений український кінематограф, абсолютно новий погляд на світове кіно. Найкращі фільми у кожній категорії фестивалю обиратиме міжнародне журі. Це фахівці кіновиробництва з України, Німеччини, Греції, Болгарії, Італії, Португалії та США. Я очікую прекрасних фільмів, історії з нашого повсякденного життя, картини про кохання, посмішки. Головний критерій для нас – це якість сценарію, режисерської роботи, картинки. Оцінюватимемо все, що робить фільм фільмом, бо ми знаємо, як складно творити кіно в наші часи. Переможці міжнародного, документального та дитячого конкурсів, які проходитимуть у рамках кінофестивалю «Молодість», отримають грошовий приз – $2000, а також золоту статуетку «Скіфський олень». Володаря гран-прі чекає нагорода у $5000. Фестиваль триватиме до 29 жовтня, покази проходитимуть у столичному кінотеатрі «Жовтень». Тож кожен охочий ще може долучитися до однієї з головних кіноподій України.